вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Сьогодні п'ятниця, 13 січня. І спочатку коротко основні теми випуску. Ордери від президента. 15 родин миколаївських військовослужбовців отримали нове житло. Рейд у житловому секторі. Рятувальники, правоохоронці та соцслужби нагадали містянам правила пожежної безпеки. Власники домашніх улюбленців б'ють на сполох. Про схеми шахраїв – далі в випуску. В Україні розпочинається «Щедрий вечір», або, як його в народі називають, «Свято Маланки». 15 родин миколаївських військовослужбовців отримали нове житло. Ордери на квартири бійці отримали особисто з рук президента України Петра Порошенка, який вчора побував в обласному центрі з робочим візитом. В нове житло незабаром переїде і Олександр Бондаренко з дружиною Тетяною. До зони проведення антитерористичної операції чоловік потрапив під час четвертої хвилі мобілізації, а вже через два місяці несення служби разом з бойовими побратимами потрапив у засідку ворога, внаслідок чого отримав поранення. Ранення було складне, ранення було в голову, після чого списали зі служби. Зараз не працюю по стану здоров'я, на пенсії сиджу вдома в запасі. Дуже благодарна нашому президенту. Тепер можна якось думати і о майбутньому, і о сімейній житті. Коли роки йдуть, будувати потрібно сім'ю свою створювати. Дякую велике. Глава держави привітав родини, які отримали ордери на квартири, та побажав їм миру в домі і в державі. Президент нагадав, що під час призначення Олексія Савченка на посаду голови Миколаївської обласної державної адміністрації він наголошував на пріоритетності роботи з ветеранами АТО, у тому числі у питанні забезпечення їх житлом. Для мене особисто велика честь висловити щирі слова вдячності і визнання ветеранам антитерористичної операції. І це обов'язок держави, і мій обов'язок, як президента, як Верховного Головнокомандувача, піклуватися про своїх воїнів. Воїнів, які, ризикуючи життям, захистили і продовжують захищати зараз, в ці хвилини, мир, спокій. Петро Порошенко нагадав, нещодавно також підписав закон про право ветеранів АТО на дострокове отримання пенсії. Хочу запевнити, що і надалі, незважаючи на обмеженість бюджетних ресурсів, буде зроблено все можливе для того, щоб забезпечити гідне життя кращим громадянам країни. По завершенні урочистої церемонії Петро Порошенко поспілкувався з військовослужбовцями та їх родинами. Наталія Якобсон, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І далі про події на Сході. З кожним днем російсько-окупаційні війська дедалі більше провокують наших армійців обстрілами з різних типів зброї. Нехтуючи мінськими домовленостями та порушуючи режим тиші, ворог обстріляв наші позиції понад 70 разів, застосовуючи важку техніку та артилерію. На Маріупольському напрямку російсько-окупаційні війська вели вогонь у бік наших позицій з мінометів в районі Водяного та Широкино. Павлопіль, Гнутове, Красногорівку, Мар'їнку, Водяне та Широкине обстрілювали з гранатометів та стрілецької зброї. БМП вела вогонь по Талаківці. По Широкиному та Талаківці – снайпер. На Луганському напрямку зі 152-мм артилерії Калиново-Попасне та Новозванівку. Зі 120 та 82-мм мінометів окупанти вели вогонь по Золотому, Сентянівці, Новозванівці та Кримському. З гранатометів та стрілецької зброї по Новозванівці та Новоолександрівці. На Донецькому напрямку зі 120 та 82-мм мінометів Луганське, Троїцьке та Зайцеве. З гранатометів та стрілецької зброї обстрілюють наші позиції в районі Кам'янки, Луганського, Зайцевого, Авдіївки та Троїцького. По Луганському вогонь вела БМП противника. Загалом відбулося 78 обстрілів, троє наших військових поранено. І про інші події далі у випуску. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман провів робочу зустріч щодо забезпечення країни енергоресурсами. У нараді брали участь профільні міністри, керівництво НАК «Нафтогаз України». Прем'єр-міністр зазначив, що ситуація щодо проходження опалювального сезону є абсолютно стабільною. Подякував відповідальним особам за підготовку до опалювального сезону та забезпечення енергоресурсами і наголосив на необхідності накопичення енергоресурсів до наступного опалювального сезону. Дуже важливо, щоб ми далі продовжили нашу роботу, тому що у нас влітку була така достатньо складна ситуація, але я хочу подякувати всім, що ми дуже швидко взяли її під контроль. З точки зору запасів енергоресурсів, сьогодні ситуація абсолютно стабільна.
На сьогодні об'єднана енергосистема працює в штатному режимі. Очікується профіцит атомної енергетики. І Міністерство енергетики готує усі необхідні документи, щоб вийти на експорт електроенергії. Україна готова експортувати більше 1 мільярда кіловат-годин. Генерація і обладнання повністю готова до будь-яких аномальних температур. Ми згадували вже тяжкий травень місяць, коли у нас був дефіцит потужності. На сьогодні січень місяць у нас профіцит потужності складає 4200 мегаватт, що еквівалентно 4 атомним блокам. Ситуація щодо забезпечення газом є стабільною. Максимальне споживання газу у січні, що є більш холодним порівняно з минулим роком, було менше за навіть нижчої температури, аніж у 2016 році. Ми вважаємо її наслідком заходів з енергоефективності та політики уряду щодо зменшення споживання газу у побуті. Що стосується запасів, на поточний момент в нас більше 11 мільярдів кубічних метрів підземних сховищ знаходиться. Ми очікуємо, що якщо до кінця року погода буде така ж холодна, як на початку січня цього року, ми вийдемо приблизно на 8 мільярдів кубічних метрів. Володимир Гройсман зауважив, що до 2020 року Україна має забезпечити енергетичну незалежність. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. До подій місцевих зі зняття з розгляду ключових питань розпочалось сьогоднішнє засідання виконавчого комітету Миколаївської міської ради. Які питання зняли, а які розглянули – далі у сюжеті. Розпочалось засідання із повідомлення міського голови про зняття двох питань, що стосувались роботи ЖЕКів та встановлення тарифів на утримання будинків. Нагадаємо, що вже з січня цього року тарифи на так звану квартплату повинні були збільшитись утричі. Причину зняття з розгляду і було озвучено на засіданні міськвиконкому. Члени виконкому мають питання і до департаменту ЖКХ, а також до обговорення цих питань хотіли б долучитися депутати Миколаївської міської ради. Сподіваюся, що найближчим часом ми зберемося з вами для того, щоб отримати пояснення від департаменту ЖКХ, яким чином проводився розрахунок. Ці питання будуть розглянуті найближчим часом на позачерговому засіданні міськвиконкому. Перший блок питань порядку денного, що стосувався питань опіки, проголосували без заперечень, як і завжди. Зупинились на пункті, що також стосувався оплати за комунальні послуги, точніше за тепло. Предлагається для населення, дома яких не обустроєні приборами учета, начислення за услуги теплоснабження проводити по среднему показателю, который получается из расчета по показаниям прибора учета за предыдущий месяц. Наприклад, за листопад 2016 року пропонується затвердити тариф за квадратний метр в облтеплоенерго – 14 гривень 84 копійки замість 32 гривень, Миколаївська ТЕЦ – 15 гривень 57 копійок замість затверджених 28 гривень. Різниця виходить істотна. Цьому ж став можливим такий перерахунок. Є постановлення Кабінету міністрів, яке предусматриває, що якщо в місті встановлено більше 50% счетчиків тепла в домах, то вторая половина или оставшиеся дома им начисляют в зависимости от показаний тех приборов, которые есть. Допустим, средние. Посчитали, собрали все показания приборов учета. Посчитали стоимость гігаватт-години, посчитали стоимость квадратного метра. Виконком у повному складі підтримав рішення. Тепер економісти планують підготувати перерахунок за грудень, тож миколаївці отримують платіжки за тепло з більш приємними сумами. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. З 2017 року спадок в Україні можна оформити без участі нотаріусів. Відтепер здійснити відповідну процедуру можуть представники місцевих рад, але за певних умов. Відповідно до наказу Міністерства юстиції України встановлена процедура видачі посвідчень про право на здійснення нотаріальних дій з оформлення спадкових прав надається уповноваженому посадовцю органів місцевого самоврядування. Посадова особа місцевого самоврядування, яка має вищу юридичну освіту, пройшла відповідне стажування на базі державної нотаріальної контори або приватного нотаріуса, має право звернутися по відповідній процедурі до керівника органу місцевого самоврядування, який звертається до відповідної комісії Мін'юсту, внаслідок чого видається свідоцтво такій особі на право проведення нотаріальних дій в сфері спадкових справ. Відповідна постанова Мін'юсту – це один з кроків на шляху до децентралізації в Україні. Відтепер жителям сіл не треба їздити для оформлення спадку до районних центрів або в область.
А по-друге, це один із кроків децентралізації, де ми передаємо також частину повноважень нашим громадам територіальним, особливо новоствореним територіальним громадам, які нещодавно у нас утворилися, для того, щоб вони могли надавати послуги своїм мешканцям і також забезпечити відповідне надходження до місцевих бюджетів. Місцеві чиновники, які отримують відповідне посвідчення, матимуть законне право здійснювати видачу посвідчення про право на спадок, а також видачу письмового підтвердження про право власності на частку в загальному майні подружжя в разі смерті одного з них. Наталія Якобсон, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві водій, якого патрульні запідозрили в управлінні транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, під час проведення алкотесту завдав поліцейським тілесні ушкодження. В ситуації розбирався Олександр Гордієнко. Патрульні зупинили підозрілий автомобіль на вулиці Адміральській. Коли водій вийшов з транспортного засобу, правоохоронці відчули від нього запах спиртного і помітили інші ознаки алкогольного сп'яніння. На місці пройти тест на стан сп'яніння водій відмовився, погодившись при цьому пройти його в медичній установі. Саме в медичному закладі все і відбулось. А що ви мені? Или ви прийшли? Усімляєте в цих правах. Ви прийшли? Що таке? В чому проблема? Николай, вы пришли? В чем проблема? Тарю, вы пришли? В чем проблема? Да руками передо мной не надо махать, уважаю. Все будет? Сейчас приедет груды. Уважаемый. Да пусть вылезай кто угодно. Руку я спрятаю. Сейчас вот будет просто кончать. Зухвалому бушкетнику вдалося нанести поліцейським декілька ударів руками і ногами, але бій тривав недовго. До чоловіка патрульні застосували спецзасіб – кайданки. На місце події правоохоронці викликали співробітників слідчо-оперативної групи відділу поліції і склали на водія адмінматеріали з керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Рятувальники, правоохоронці та представники соціальної служби провели спільний рейд у житловому секторі. Спілкувалися фахівці з громадянами стосовно дотримання правил пожежної безпеки у побуті. В переважній частині рейдовики завітали до сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах – одиноких та літніх людей. Акцент було зроблено на причинах виникнення пожеж у помешканнях та необхідності проведення запобіжних заходів. Під час проведення рейду було перевірено умови проживання людей – та дотримання вимог правил пожежної безпеки в побуті. З сім'ями було проведено бесіди щодо дотримання вимог пожежної безпеки. Рятувальники наголошують, більшість пожеж виникає через елементарну халатність з боку громадян, а саме перевантаження електромережі, використання пошкоджених приладів опалення, паління в приміщенні у нетверезому стані. Дуже дякуємо Головному управлінню ДСНС України за співпрацю та підтримку. Адже служба у справах дітей при надходженні повідомлень про незадовільні умови проживання дітей, складні життєві обставини, в яких опинилися сім'ї, завжди відгукується і надає співробітників для проведення рейдів та проведення профілактичної роз'яснювальної роботи з населенням. На згадку про зустріч рятувальники залишили інформаційно-просвітницькі листівки із зазначенням правил протипожежної безпеки в побуті та екстреного номеру служби порятунку 101. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Свійські тварини приносять власникам багато позитивних емоцій і ще більше негативних, коли з ними щось трапляється. Наприклад, коли кіт або собака загубилися. Як на горі власника домашнього улюбленця заробляють шахраї і як не потрапити на гачок, знають наші журналісти. Волонтерською діяльністю, пов'язаною з тваринами, Марина займається трохи менше року. З квітня їй вдалося знайти домівку для 25 пухнастиків. Та з одним із прилаштованих нею котиків сталася прикрість. У мене жив у дворі кот великий. Я його сфотографувала, у Фініксі виложила об'явлення про пристройство. І захотіла пара одна взяти його. Взяли його додому, він обосновався, у них привик, вже 2-3 місяці пожив, а потім форточку вбіжав. Новоспечені власники котики разом з Мариною одразу почали шукати загубленого домашнього улюбленця і натрапили на шахрая. Зразу ж об'явлення виложили о поїзді, в Феніксі, на стовбах, ну, листовки розклеїли і почали шукати. І через буквально день-два мені приходить в ВКонтакті повідомлення, що
Перезвоните по такому-то номеру по поводу вашего кота. Досвідчена жінка одразу збагнула, що має справу з нечесною людиною і що ніякого котика в чоловіка немає. Тому вона вирішила розіграти шахрая та зробила запис телефонної розмови. Заходите внутрь, подходите, где там айбокс и терминал, сейчас сюда моя сестра поднесет его. Я хочу убедиться, что это мой кот, а не чужой какой-то. Это и ваш кот, не чужой никакой-то. Это ваш кот. Ну пусть подходит, покажите мне его, чтобы я его узнала. Покажем сейчас, вы мне дайте понять, что вы будете платить, а не так это все, что это такое. За тварину вимагали 500 гривень. На жаль, такі випадки шахрайства не рідкість. Ми звернулися за порадами до співзасновника громадської зоозахисної організації та поцікавились, як розпізнати обман. Якщо є якісь особливі примети, то там спрашиваєте, а є шрам там, или посмотрите, вот что там, какие есть особые приметы у этого животного. То есть если человек начинает сразу говорить, нет, я не буду этим заниматься, я там не возьму вашего кота в руки, я боюсь лишить, все остальное можете смело сразу ложить трубку. Вы можете сами придумать смело его. Допустим, там, а посмотрите, у кошки, может быть, там татуировка на бедре, или там у собаки клеймо на ухе, посмотрите, там, если человек говорит, да, есть, все нормально, а вы знаете, что вашей собаки или кошки этого нету, даже можете ложить трубку. Чимало людей, які шукають свого домашнього улюбленця, ладні на будь-що, аби повернути його додому. Тому під емоційним впливом переказують кошти, а шахраї з радістю грають на почуттях власників. Тож будьте уважні, бережіть себе та своїх тварин. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. При зміні мобільного оператора українці зможуть залишити свій старий номер. Послуга буде доступна вже у квітні. Тендер на запровадження такої послуги вибрала одна з ІТ-компаній. У прес-службі компанії відзначили, що на сьогоднішній день Україна ледь не єдина країна в Європі, в котрій для користувачів мобільного зв'язку немає послуги збереження номеру. Згідно з встановленим планом, таку можливість українці отримують не пізніше 6 квітня. Вартість проєкту оцінено майже в 40 мільйонів гривень. І звідусіль сьогодні лунають пісні з побажанням щастя та злагоди, а ватаги переодягнених хлопців і дівчат ходять від хати до хати і зичать господарям достатку. Так, в Україні розпочинається щедрий вечір, або, як його в народі називають, свято Маланки. Традиція відзначати Старий Новий рік виникла після 1918 року, коли в Російській імперії було введено нове літочислення. Але своїм корінням вона сягає сивої давнини. Щедрий вечір – залишок стародавнього дохристиянського звичаю. За християнським календарем 13 січня – день преподобної Меланії, римлянки, а наступного дня – Василя. У народній традиції ці свята об'єдналися між собою. У давнину дні Меланки, Василя та Водохреща пов'язувались із новорічним циклом так званого сонячного кола. Чимало різноманітних народних звичаїв та обрядів пов'язано зі святом Василя. Переддень Нового року своєю обрядовістю нагадує переддень Різдва. Вечір в народі називався щедрим або багатим, що пов'язано зі звичаєм готувати багатий святковий стіл, де на відміну від святвечора обов'язково були скоромні страви. Зранку цього дня починають готувати другу обрядову кутю – щедру. Окрім того, господині печуть млинці, готують пироги та вареники з сиром. Випікають і спеціальні хліби, що уособлюють шлюбний зв'язок Маланки та Василя. Цього дня відбувається одна з найдавніших різдвяних містерій, що збереглася до наших днів і відбувається у щедрий вечір – водіння кози. З настанням сутінок тоді, коли володарює нечиста сила, по селу ходили ватаги щедрувальників – карнавальних костюмах з музиками. Цей обряд має давнє походження і покликаний виконувати магічно-закликальну функцію – відганяти злих духів і забезпечувати людям урожай та здоров'я. Щоб людей не впізнали лихі сили, їх треба було налякати. Для цього і одягали чудернацький одяг, перевертали кожухи, розмальовували обличчя, виготовляли страшні маски. У руках мали дзвіночки, калаталки, батоги. Маланка означає не тільки свято, а й конкретний фольклорний образ, що діє в обряді у двох планах – героїні новорічних пісень, щедрівок та ритуальної маски. Маска кози відома в багатьох слов'янських і неслов'янських народів.
козає символом добробуту та родючості. Тож завітати з нею у гості означало побажати господарям добра. З плином часу традиція водити козу на Старий Новий рік в Україні втратила свій первісний зміст і зараз носить лише розважальний характер. Ти коза, козиця, ти старая птиця, ти моїм дітям не розкозиця, там дала серця. Цікаво, що Старий Новий рік святкують не тільки у нашій країні, але й у такій далекій Великобританії. У валійському Пембрукширі збереглася місцина, мешканці якої проігнорували перехід на григоріанський календар у Британії в 18 сторіччі. Вони й досі відзначають Новий рік 13 січня. Олена Спірюгова, телевізійні новини Миколаївщини. І щедрівками сьогодні вітали миколаївців зі Старим Новим Роком. Новорічну містерію підготували для городян учасники міського молодіжного народного театру «Стук» Миколаївської філії Київського національного університету культури та мистецтв. Разом із фольклорним ансамблем «Вітовчани» міського палацу культури Корабельного району представники театру «Стук» розважали людей на головній площі міста. Влаштовувати подібні заходи кожного року стало доброю традицією. Вокально-театралізована програма включала в себе як обряд водіння кози, так і щедрівки з колядками. Зараз ми зробили більш розширену програму, знайдя нові автентичні вокальні композиції, використовуючи небольші традиції, які зв'язані іменно з Ніколаївським регіоном. Це показали от в нашій програмі. З організацією заходу допомогли представники управління з питань культури і охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради. Без корней і крони не буде. Тому ми раді, що все время йде тут течення таке, як би на пересеченні путей, тут багато людей проходять, уходять, останавливаються. Все одно, хоч на минуту чоловік остановився, він щось услышав. Тому ми будемо продовжувати таку практику. Єдине, что, наверное, все-таки будем переносить это больше на вечернее время в будущем году, в следующем. Именно взрослая концертная программа, взрослая шоу-программа. Через призму данного фольклорно-обрядового дійства актори театру продемонстрували громаді автентичні українські традиції. У костюмах персонажі новорічної містерії вітали людей зі Старим Новим Роком та бажали їм щастя і добробуту. Ми даємо одинакове почти виступлення постійно, тільки в різних містах. Ми пьем, мы выступаем, мы играем, мы танцуем. Самое главное зрителя – это отдача. Самое приятное, что только может быть. Когда зритель своим видом даже показывает, что ему приятно, что мы даем им праздник. Подібні заходи на головній площі міста відбудуться протягом вихідних. В них братимуть участь художні, вокальні та хореографічні колективи районних будинків культури з усієї області. Олена Спірюгова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні вихованці дитячого садочка защедрували для миколаївських рятувальників. За традицією, до головного управління ДСНС України у Миколаївській області завітали вихованці дошкільного навчального закладу «Вишенька» та заколядували. Діти разом із вихователями підготували справжню виставу, а співробітники служби порятунку зустрічали колядників під бурхливі оплески та із захопленням спостерігали за дійством. Всіх вітаємо! На щастя! На здоров'я! На Новий рік! На завершення міхоноша приніс мішок для дарунків, до якого співробітники ДСНС поклали солодощі. Щоб не коли нас творили, танцювали і раділи, і щоб новорічні свята зустрічали ми завжди. З Новим роком! З новим щастям! Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І восьмирічна українка підкорила Італію, виконавши лемківську пісню «Верше». Марія Воловод Христодуліду посіла перше місце на міжнародному пісенному фестивалі «Єврокідс». Цього року фестиваль проходив у Італії, де брали участь 29 учасників з різних країн світу. Марія Воловод Христодуліду народилася в Об'єднаних Арабських Еміратах. Її мама – полтавчанка, батько – грек з Кіпру. Сама ж Марія має українське громадянство. Дівчинка співає з 3 років, професійно почала займатися вокалом з 6 років. Перший пісенний конкурс, у якому вона взяла участь – «Кінзанія Суперстарс», який проходив у Дубаї. Окрім кубку та дипломів, Марії довірили почесну місію – виступити на дипломатичній зустрічі на честь 25 років дружби між Україною та Кіпром, як
яка відбудеться у лютому. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, такими подіями ви запам'ятався цей день, п'ятниця, 13 січня. Я бажаю вам вдалих вихідних і всього найкращого. До побачення.